Єдиний центр, що допомагає безхатнім тваринам у Знам'янці, заснувала Богдана Стоян. Тут тваринам роблять щеплення, лікують, стерилізують та знаходять для них родини. Чотирилапим дівчина допомагає понад 10 років. Нині в притулку «Дай лапу» півсотні підопічних. Втім, волонтерство починалося з постів у соцмережах. Десь знайшла виводок, прилаштувала, десь перетримку шукала, а потім, от я забрала кошенятку додому, ніхто не бере. Фотографуєш, виставляєш відео, ніхто не бере. Залишилося одне. Ну, ладно. Друге, третє. І я розумію, що в мене їх вже там 10 у дворі. Це створює проблеми певні. Чоловік там буркотить, що досить вже, а як я вже можу зупинитися, якщо їх викидують і викидують. Волонтери активно ведуть соцмережі, знімають відео тварин до та після лікування, беруть участь у святкових заходах міста. Усе, аби показати, що навіть безпородні пухнастики красиві та лагідні і заслуговують на люблячу родину. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, куди подивиться, які в них паляниці. У громадській організації працює четверо жінок та один хлопець. Дмитро Махиня, 11-класник, годує та доглядає за тваринами, допомагає у стерилізації. Обробляти рани та робити уколи так, щоб тваринам не було боляче, вони не брикалися. Хочу піти навчатися на ветеринара. Так і продовжити допомагати. Кілька років тому для потреб центру волонтери облаштували старенький будиночок родини Богдани Стоян. Втім, півроку тому в центрі сталося задимлення, і вночі 40 тварин загинули. Продовжувати діяльність притулку тут морально важко, тож більшість підопічних центру волонтери тримають в своїх домівках. Тут зараз 7 собачок залишилося, тут було їх набагато більше, я їх трошки пороздавала. Це вже ті, які, є таке поняття, не годяться. Тобто ця, наприклад, глуха. Оце Морі красотка, дуже б хотіла її прилаштувати, але вона курей їсть, котів їсть. Все, їй нічого не можна, люди таке не люблять, вона зі мною. Наразі волонтери шукають нове приміщення для притулку. Кількість підопічних тварин під час війни зростає, а охочих допомагати меншає. Тож зоозахисники постійно потребують фінансової підтримки. Яна Семенюк, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.